У ролику розповім все, що треба знати про ФОП на третій групі станом на зараз. Актуальні зміни та детальний виклад правил роботи в одному відео. Обов'язково поділюся лайфхаками, адже я як самостійно використовую ФОП третьої групи, так і багато моїх клієнтів працює на ФОПі третьої групи, тому обов'язково додивляйтесь до кінця, щоб не пропустити жодного нюансу. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропустити жодних корисних відео. Контакти для звернення до мене за платними послугами знайдеш зверху на ролику. Чи може ФОП на третій групі платити податок не з свого обороту, а лише з чистого доходу? Так, це можливо, але комбінація досить складна, тому поступово протягом відео детально про це розповім. А зараз почнемо із основ. ФОП на третій групі є універсальним та може отримувати платежі від будь-яких клієнтів як за товари, так і за послуги. Від іноземних платників, від платників ПДВ, від підприємств на загальній системі, від інших ФОПів, від органів державної влади. Жодних обмежень по цьому плані немає. Проте є ліміт грошових коштів, які можна отримати на третій групі. Це 1167 мінімальних заробітних плат, які встановлені на початок року. Якщо під час року мінімалка росте, це на ліміт не впливає. Тільки оновлення 1 січня з нового року збільшує ліміт. Станом на 2024 рік ліміт обороту ФОП на третій групі складає 8 285 тисяч 700 гривень. Ліміт обороту рахується тільки по отриманих платежах. Ваші витрати, які ви робите з рахунку ФОП, не рахуються у ваш ліміт обороту. Проте, хочу закцентувати увагу, якщо ви вирішили самостійно поповнити собі рахунок, це буде рахуватися у ваш дохід та зменшує ваш ліміт. ФОП на третій групі може мати необмежену кількість працівників, в теорії їх можна взяти хоч 100, але нагадаю, що восьма особа має бути особою із інвалідністю на будь-якій групі. Якщо не дотриматися цього правила, штраф від 70 тисяч гривень за рік. Також ФОП на третій групі не має права робити бартер, взаємозалік, продавати подарункові сертифікати і так далі. Він може приймати тільки грошові способи оплати, типу готівка або безготівкова оплата. ФОП на третій групі має право здавати будь-кому нерухомість та автомобілі в оренду, але для комерційної нерухомості максимальне обмеження 900 квадратів та 400 квадратів для житлової. ФОП на третій групі можуть позбавити спрощеної системи, якщо він перелімічує свій оборот, отримує платежі не по КВЕД і також, якщо він має податковий борг більше ніж 6 місяців на суму понад 3060 гривень. Також ФОПу на третій групі заборонено займатися певними видами діяльності. Заборонена організація та проведення концертних заходів, проведення азартних ігор та лотерей, обмін валют, діяльність поштового оператора, також заборонено проводити дослідження та експерименти. На практиці, напевно, 80% ФОПів на третій групі надають саме послуги. Це айтішники, креативна індустрія, оренда або будь-які інші послуги. Для продажу товарів найчастіше використовують саме другу групу ФОПа. Хоча, якщо ви продаєте товари на саме іноземних маркетплейсах і отримуєте платежі, наприклад, з Payoneer, тут часто думають про третю групу ФОП. Також нагадаю, що третя група може бути не тільки у ФОПа, але і у юридичної особи. Реєстрація ФОП на третій групі насправді досить проста та швидка. ФОП третьої групи реєструється одразу з моменту подання заявки. Тобто подали заявку, 2-4 дні її опрацювали і у вас буде готовий ФОП третьої групи. ФОПа за 15 хвилин в дії відкрити – це, звичайно, що фейк, і в реальному житті таке не працює. Як тільки ви зареєстрували ФОП, одразу можна відкривати рахунок в банку та отримувати платежі і оподатковувати їх як спрощенець. Періоду, коли ви будете на загальній системі, в принципі, немає, ви одразу ФОП на третій групі. Хочу закцентувати особливу увагу, що коли вперше реєструєтесь, обов'язково перевіряйте в електронному кабінеті платника податків, що вам дійсно дали третю групу ФОП. Часто через технічні причини або податкові борги заявки губляться, не реєструються, підприємці думають, що вони на третій групі, а от податкова так не думає. Ще раз додатково нагадаю, що коли ви реєструєте ФОП на третій групі, точно оберіть КВЕДи на ті платежі, які плануєте отримувати. За цим слідкуйте. Не соромтеся обрати зайві КВЕДи. Від цього не збільшаться ні податки, ні звіти не стануть складнішими, а от це може допомогти вам при перевірці. Отже, згідно проміжного підсумку, треба чітко розуміти, що ФОП вам треба для того, щоб ви могли офіційно приймати та вигідно проводити платежі і вигідно з цього платити податок. Після того, коли ви успішно зареєструвалися і впевнилися, що у вас ФОП на третій групі, час починати роботу. Ви можете вже отримувати платежі від клієнтів готівкою, але пам'ятайте, що треба мати касовий апарат, і про це ми ретельніше поговоримо
пізніше у відео. Або ж можете приймати платежі як напряму на свій рахунок, зразу коли клієнти вам платять, так і підключати до рахунку різного роду платіжні сервіси, маркетплейси, Payoneer, Acquiring і за їх посередництвом теж отримувати на свій рахунок платежі. До речі, якщо ви вирішили фіскалізувати свої платежі та займатися онлайн-торгівлею, вам в цьому допоможе ПРРО «Вчаснокаса». В тому числі «Вчаснокасою» зручно користуватися, якщо працюєте із маркетплейсами. Всі деталі про «Вчаснокаса», як завжди, знайдете в описі до цього відео. Також ще нагадаю, що ви можете мати необмежену кількість рахунків у банках, але це має бути саме окремий рахунок ФОПа з підприємницьким статусом, не просто особиста карточка. Також ви можете мати рахунки у валюті, типу долар, євро, злотий і так далі. Книга обліку доходів у ФОП вже давно скасована, проте ФОП має вести облік доходів по вільній формі із щомісячним підсумком доходу. Насправді, якщо у вас платежі тільки по банку, достатньо виписки з банку як спосіб обліку доходів. Але якщо у вас багато банків, тоді треба все це звести докупи в одну форму обліку та підсумувати помісячно дохід по всіх ваших банках. Ще хочу трішки детальніше зупинитися на роботі ФОП на третій групі з іноземними рахунками типу Payoneer, Wise, Revolut та інші структури такого типу, бо їх часто використовують ФОП на третій групі. Згідно найсвіжіших роз'яснень податківців, ви можете без проблем отримати оплату, наприклад, на Payoneer чи умовний Wise, але обов'язковою умовою є переказ цих грошей із рахунку ФОП в Україну до кінця року. Тільки так ви можете платити пільгову ставку податку як спрощенець на третій групі. Також податківці нарешті повністю офіційно дозволили продавати цифрові товари ФОПам на третій групі на іноземних цифрових платформах. Тобто, умовно, можна отримувати платежі зі Стіму, фотостоків, аудіо чи відеостоків і використовувати ФОП на третій групі. Податкова не наполягає, що це роялті. Нагадую, якщо ви отримуєте платежі саме в іноземній валюті, у звітах ми все одно будемо показувати гривню. А щоб правильно порахувати цей дохід у гривні, ми повинні використовувати курс валют по Нацбанку на момент отримання платежу. Причому неважливо, коли ви цю валюту знімете чи продасте. Курс не буде мати значення. І курсові різниці ми теж не рахуємо в цьому випадку. Коротко також нагадаю, що у нас є ФОП на третій групі 5% та 3% плюс ПДВ. ПДВ зазвичай вигідно тільки тим, хто має клієнтів, які є платниками ПДВ. Це можуть бути, наприклад, послуги із вантажного чи пасажирського перевезення, або якісь, наприклад, будівельні роботи найчастіше. Ну, також торгівля з ПДВ теж зазвичай вигідна. Суть ПДВ полягає в тому, що ви платите 20% з обороту, або якусь меншу ставку ПДВ, якщо ваш товар саме має меншу ставку, а потім, коли ви щось закуповуєте з ПДВ, ви собі ПДВ компенсуєте. Але якщо ви не маєте закупок з ПДВ, то ви будете це ПДВ втрачати і це перестає бути вигідно. До речі, зверну увагу, якщо ви як ФОП третя група починаєте працювати з ПДВ, то маєте, по-перше, вести облік товарних запасів за строгою формою, а також маєте вести облік доходів та витрат теж за строгою формою. Це дві окремі форми, приклади бачите на екрані, тобто облік та ведення ФОП ускладнюється, якщо ви стаєте платником ПДВ. Чи треба вести первинні документи для ФОПа на третій групі? В більшості ФОПи на третій групі надають саме послуги. Для послуг облік не обов'язковий. Також ФОП на третій групі може надавати і, наприклад, медичні послуги, або використовувати ризикову групу товарів для надання якоїсь послуги. Якщо під час надання, наприклад, медичних послуг ФОПи використовують засоби медичного призначення, то облік первинних документів та облік товарів не треба вести. Це свіже роз'яснення податківців, бачите на екрані. Облік ведеться тільки в тому випадку, якщо ФОП безпосередньо продає ризикову групу товарів, тобто техніку, ювелірку або ліки. А також, якщо ФОП на третій групі стає платником ПДВ, незалежно від того, що він продає, ведеться цей облік. Давайте обговоримо, як взагалі працювати на ФОП третьої групи. Ви можете просто дати свій номер рахунку або ключа карти і отримати платіж. Важливо, щоб в призначенні платежу від клієнта написано була така суть, як відповідає вашим кведам. Умовно, послуги дизайну, монтажу відео чи щось наподобі того. Також ви з клієнтами можете підписати договір, виставити їм рахунок на оплату і підписати акт приймання передачі послуг чи накладну. Хочу нагадати, що всі бланки рахунків, інвойси, акти і тому подібне завжди доступні у мене в магазині документів. Всі лінки є в описі до цього відео. Чи обов'язково робити акт приймання передачі послуг? Це насправді вічне питання, і тут є три основні погляди. Для податкової це не принциповий момент. Для фінмоніторних банків це може бути важливо з точки зору підтвердження, що у вас, наприклад, реальна діяльність, а не фейкова. Також з точки зору судової справи, якщо вам клієнт скаже, що оплатив, але послуги не отримав,
Єдиний спосіб довести, що цю послугу дійсно надано, це мати підписаний акт приймання передачі наданих послуг. І ось тут якраз ключове питання та відповідь. Чи завжди важливо підписувати акти? Аналізуйте цю ситуацію під таким кутом. Якщо ви ідеаліст і на будь-яку мінімальну претензію хочете мати ідеальну відповідь, акти підписуйте. Якщо ви розумієте, що цей акт вам знадобиться умовно один раз зі 100 випадків, і цим одним разом ви готові, в принципі, ризикнути, то можете не заморочуватися з актами, використовуючи такий ризикоорієнтований підхід. Також давайте обговоримо питання договору. В цілому договір не є обов'язковий. Він може лише встановлювати якісь деталі та умови роботи, типу відповідальність за неякісне чи несвоєчасне виконання, гарантійні умови, довготривалу співпрацю і тому подібні речі. Проте, якщо у вас, наприклад, є сайт, де ви продаєте послуги чи цифрові товари, для сайту обов'язково треба мати договір публічної оферти по закону. І також треба мати політику конфіденційності. ФОП третьої групи може платити 5% з обороту або ж 3% з обороту плюс ПДВ. За яким варіантом платити податок, звичайно, ФОП обирає самостійно, але в більшості платять саме 5% з обороту. Крім того, всі ФОП мають платити ЄСВ, тобто платіж пенсійний фонд, але поки діє воєнна пільга, по власному бажанню ЄСВ можна не платити. Також є звичайна пільга для пенсіонерів, осіб з інвалідністю, незалежно від групи, а також ФОПів, які є паралельно працевлаштовані на повну ставку і за них платить ЄСВ роботодавець. Можемо в таких випадках в пенсійний фонд нічого не платити. До речі, якщо ви захочете змінити групу, ви можете робити це 4 рази на рік. Один раз в квартал за 15 днів до початку нового кварталу подаємо заявку і таким чином зможемо змінити свою групу. Тепер давайте оглянемо основний податковий календар ФОПа на третій групі. Звіт ми здаємо 4 рази в рік. До 9 травня за січень, лютий, березень, до 9 серпня за квітень, травень, червень, до 9 листопада за липень, серпень та вересень і до 9 лютого за жовтень, листопад та грудень. Зверну увагу, що той звіт, що подається до 9 лютого, це річний звіт і до нього має бути додаток по ЄСВ, якщо ви його платили. Також, якщо ФОП має найманих працівників, щоквартально буде здаватися об'єднаний звіт за працівників. Якщо ФОП на третій групі ще є платником і ПДВ, то він буде щомісяця здавати декларацію по ПДВ, а також реєструвати податкові накладні. Якщо ФОП орендує державне або, наприклад, комунальне майно, ще подає декларацію по оренді майна. До речі, податок ФОП може платити не обов'язково саме зі свого рахунку. Він може заплатити цей податок із приватної карточки, але обов'язково, щоб цей рахунок чи карточка була відкрита саме на ім'я ФОП, а не на ім'я третьої особи, бо платіж може просто-напросто не зарахуватися. В цілому ФОП платить податок із свого обороту. Але в нас є стаття 292.4 податкового кодексу, яка говорить, якщо ФОП надає агентські послуги, виконує роботи по договору доручення або транспортно-експедиційні послуги або комісійні послуги, то в цьому випадку можна платити податок виключно з чистого прибутку, хоча і буде отримуватися повний об'єм всіх транзитних коштів, які ми передаємо далі. Ну, тобто, простими словами, будете платити 5% тільки з чистого доходу. Наприклад, ви є експедитором і у вас замовили послуги перевезення на 100 тисяч. Ви можете 80 тисяч заплатити перевізнику, 20 тисяч залишити собі і платити податок тільки з цих 20 тисяч. Тепер ще проговоримо трішки питання касового апарату і будемо його обговорювати на конкретних кейсах. Касові апарати є двох видів – РРО та ПРРО. ФОП сам обирає, що йому використовувати найзручніше, але, звичайно, в більшості зараз популярне саме ПРРО. В першу чергу, щоб визначити касовий апарат, чи треба вам, чи не треба, потрібно ставити правильне питання. Обов'язковість каси зазвичай не залежить від того, чим ви займаєтесь, а залежить від того, як ви отримуєте платежі. Ось декілька типових кейсів. Айтішники, які отримують платежі з-за кордону або через Payoneer, касу не ставлять, бо це не розрахункова операція. І якщо ви отримуєте платежі за продаж цифрових товарів на стоках, теж касу можемо не ставити. Якщо ви надаєте послуги офлайн-масажу і приймаєте клієнтів фізично, а ще й клієнти платять картою чи готівкою, касу ставимо. Якщо у вас онлайн-школа і ви не маєте фізичного контакту з клієнтами, а вам платять картою на сайті, касу теж можемо не ставити. Перевіряємо, чи послуга надається онлайн. Якщо надається онлайн, в жодному випадку касу не ставимо. Якщо продається товар або надається офлайн-послуга, дивимося, чи є розрахункова операція. І якщо вона є, то ставимо касу. Розрахункова операція – це оплата картою або готівкою. Якщо ФОП отримує платежі від Нової пошти або маркетплейсів, касовий апарат на третій групі, як і на другій групі, обов'язковий. Тим не менше, обов'язково переходьте на моє наступне відео. Я впевнений, воно вам буде дуже корисним. Бачимось в наступному ролику.